Чи потрібно платити податок з доходів, отриманих в інтернеті, розповідаю у цьому відео по відношенню до різних професій. Також навожу свої приклади, як я плачу податки, тому впевнений, це відео буде для вас корисним, перегляньте його до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Питання необхідності сплати податків за доходи, отримані в інтернеті, постійно цікавлять фрілансерів, блогерів, людей, які роблять ставки на спорт, трейдерів і так далі. Як ми всі знаємо та розуміємо реалії нашого досить строгого законодавства, за будь-який отриманий дохід, в тому числі за дохід, отриманий в інтернеті, законодавство зобов'язує сплачувати податок. Хоча насправді практика йде зовсім інакшим чином і є певні нюанси. Наприклад, стаття 165 Податкового кодексу України – це єдина стаття в Податковому кодексі, яка розкриває, за які доходи можна не платити податки. І в цій статті 165 немає згадано ні фрілансера, ні доходи з інтернету. Тобто, як наслідок, ми бачимо, що єдина стаття Податкового кодексу України, яка дає можливість не платити податки, не передбачає ні фрілансерів, ні дохід з інтернету, а отже, за це має бути сплачено податок. Проте, за які види діяльності стаття 165 Податкового кодексу України дає можливість не платити податки, я вже розповів у своєму іншому ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. Я думаю, воно буде для багатьох корисним. Варто також і зрозуміти той момент, що ви не одержуєте дохід за сам факт перебування в інтернеті. Ви одержуєте дохід за якусь роботу, яку ви надали, і про цю роботу домовилися ви саме в інтернеті. Тобто, по суті, інтернет – це була просто площадка для комунікацій, де ви знайшли замовника і домовились про виконання якоїсь роботи, і саме за виконання цієї роботи вам оплачують кошти, а не просто за перебування в інтернеті. Наприклад, якщо ви зайшли на біржу фрілансу, і там було замовлення, яке ви виконали, і вам скинули за це гроші на карту, це отриманий вами дохід не з інтернету, а за ту роботу, яку ви зробили. Так само, якщо ви знайшли людину, яка хоче купити ваш товар, цю людину ви знайшли в інтернеті, і з цього товару ви отримали дохід, оскільки його продали собі в плюс, то з цього теж треба платити податок. Аналогічно, наприклад, і будь-який завод, якесь велике виробництво, може знайти клієнта в інтернеті і продати йому якийсь товар. Це ж не означає, що це був отриманий дохід в інтернеті, і з цього не платиться ніякий податок, правда? На цьому моменті ми мусимо з вами чітко зафіксувати, що поняття «дохід, отриманий в інтернеті», поняття «фрілансу», такого поняття законодавство в принципі не передбачає. Все, що ви робите, це просто використовуєте інтернет як спосіб комунікацій для пошуку замовника або для проведення якихось дискусій про те, як знайти роботу. І, власне, ці гроші за виконану роботу чи за продані товари, що ви отримали, власне, за це і сплачується податок. Чи ви є блогер, чи ви є фрілансер різноробочий, чи ви робите ставки на спорт, чи ви є трейдер, неважливо. Ви повинні платити податок від отриманого доходу, неважливо, чи він в інтернеті, чи він не в інтернеті. Все це з теоретичної частини звучить досить строго, але це так написано в законодавстві. Це придумав не я. Але найактуальніше питання з практичної частини. Ось я отримав гроші, не заплатив за них податки, що мені буде? Невже мене посадять до в'язниці? Тут насправді питання досить складне, тому що від того, що ви отримали гроші і не заплатили податок, це одне, а юридично це зафіксувати, змогти довести, що ви це не зробили, це зовсім інше питання, і в поточних реаліях українського законодавства воно майже не вирішується. В українських реаліях найбільший ймовірний спосіб виявлення несплати вами податків – це є фінансовий моніторинг, який проводять банки або, наприклад, Нова Пошта. Ці фінансові організації мають право у вас спитатися, підтвердити походження цих коштів, а також підтвердити сплату податків за ті кошти, які надійшли на ваші рахунки. Якщо ви не зможете цього підтвердити, то перше, що з вами може статися, це вас можуть заблокувати як клієнта. Після того, коли вас заблокували як клієнта, досить рідко, але інформація попадає в податкову, і податкова починає встановлювати, чи були сплачені вами податки за ті кошти, які ви отримали. Саме головне питання – а коли починає цей фінансовий моніторинг працювати? Від яких сум мене зможуть виловити? Це питання теж, воно є не зовсім однозначне, чітких якихось таких алгоритмів немає, бувають різні ситуації. Але з практичної точки зору, що можна сказати? Суми до 30 тисяч гривень протягом 30 календарних днів, які проведені по банківській системі,
не фіксується. У нас є клієнт, який працював через монобанк, в нього була сума 31 700, і його вже банк питав походження коштів. Якщо ми говоримо про нову пошту, то нова пошта дозволяє проводити через свою платіжну систему до 500 тисяч гривень в квартал зворотньої оплати. Якщо ваша сума перевищить, відповідно, вас тоді вже будуть питатися про походження та підтвердження цих коштів. На цьому етапі, до речі, виникає одне цікаве питання. Якщо я продав свої старі штани, свій старий холодильник, то мені що, треба платити з цього податок? Насправді, не зовсім так. Тут не треба отрувати всю цю ситуацію. Треба розуміти, що, по-перше, ви не продаєте свій холодильник 15 разів в місяць, і, по-друге, законодавство, в принципі, не забороняє продати свої вживані речі без сплати податку. Але ви, знову ж таки, це не робите систематично. Відповідно, тут є така дуже важлива ознака, як систематичність. Систематичність – це в більшості 3 і більше рази протягом якогось певного періоду. Тобто, якщо ви 3 рази в місяць якісь доходи отримали, і крім того, в кожні наступні місяці ви теж по 3 рази в місяць отримуєте якісь доходи, скоріш за все, тут можна виявити систематичність. Самий простий спосіб заплатити податок – це зареєструватися на спрощеній системі оподаткування, вибрати фізичну особу-підприємця ФОПа. Я розповідав вже у своєму іншому відео на каналі все, що вам треба знати про фізичну особу-підприємця. Посилання на це відео залишу в підкасті, щоб ви змогли ознайомитись. Якщо у вас велика частина розходів, тобто ви закупляєте товар і продаєте, відповідно, ваші закупки товару – це ваші розходи. В більшості актуально реєструвати другу групу спрощеної системи оподаткування. Там нема значення, який у вас дохід, нема значення, який у вас розхід, податок завжди фіксований. Якщо у вас кошти надходять не за товари, а за надані послуги, крім того, вам оплачують за кордону або вам оплачують українські компанії, в такому випадку треба реєструватися на третій групі спрощеної системи оподаткування, і податок буде 5% від всіх коштів, які вам надійшли. Наприклад, я таким чином теж плачу податки. Якщо в мене хтось замовив консультацію і, скажімо, оплатив 1000 гривень, то я з цього державі віддам 50 гривень. До речі, вам також доведеться щомісяця, коли ваш ФОП існує, платити єдиний соціальний внесок ЄСВ. Він становить 22% від мінімальної заробітної плати, і, наприклад, на момент зйомки відео це 1320 гривень кожного місяця. З одного боку стоїть питання, на що мені ділитися з державою і віддавати свої чесно зароблені гроші. Але з іншого боку, я розумію, що я оплатив податки, я розумію, що я маю підтвердження коштів, можу взяти довідку про доходи з податкової, зможу відкрити візу, наприклад, в цивілізовану країну світу, і в будь-яку секунду до мене не зможуть прийти з претензіями про те, що я не плачу податки, оскільки я їх заплатив, і все це в мене задокументовано. Варто також знати, що, звичайно, що на спрощеній системі оподаткування і на ФОПі все не закінчується. Є багато інших форм реєстрації вашого бізнесу, як платити податки. Наприклад, інша популярна форма – це товариство з обмеженою відповідальністю. Також є й інша система оподаткування, яка називається загальна система оподаткування, і вона дає можливість платити податки за формулою ваші доходи мінус ваші витрати, і з цієї суми ви платите податок. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися з питанням, чи потрібно платити податки за доходи, які отримані в інтернеті. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Побачимось з вами в наступних відео.